цивілізація на берегах ріки Хуанхе. Хто заснував її? При розкопках там були знайдені символи інь-ян. Трипілля і Китай, що пов'язує представників двох давніх цивілізацій. Саме виготовленням дивовижного посуду, аналогу якого немає в світі. Неймовірні відкриття Валерія Бебека далі у програмі. Вітаю вас, шановне товариство. Багато фахівців стверджують, що в 6-му тисячолітті до нашої ери представники білої раси активно починають розселятися з території сучасної України. Схоже на те, що в басейні річки Хуанхе вони могли зустрітися з предками сучасних китайців. Що з того вийшло, ми дізнаємось з експозиції історичного музею провінції Хенань. Коли у басейні ріки Хуанхе шведський геолог Андерсон натрапив на залишки древньої цивілізації, серед унікальних знахідок він виявив розписну кераміку, яка датується 2-5 тисячоліттям до нашої ери. Головною темою візерунків на кераміці є сільське господарство. Примітним є те, що всі ці візерунки намальовані на червоній глині. Хоча більшість горщиків виготовлено саме з червоної глини, були знайдені і чорні з кольоровими візерунками. Оскільки вперше ці артефакти були знайдені в селі Яншао, то й сама археологічна культура отримала таку назву. Зараз в селі Яншао є музей. З того часу минуло багато років, і ми змогли краще вивчити особливості культури Яншао. Культуру, яка дістала назву Яншао, багато вчених пов'язує з протокитайськими племенами, які, ймовірно, прийшли на ці землі із Заходу. Існує така версія, що китайська цивілізація веде свій відлік з 871 року до нашої ери. Але після відкриття древніх археологічних культур ми розуміємо, що насправді китайська цивілізація налічує багато тисяч років. Неймовірно, але майже в один час із відкриттям Андерсона за тисячу кілометрів від Китаю в Україні інший археолог знаходить залишки древньої цивілізації, яка датується майже тим самим часом. Чи має ця знахідка якийсь зв'язок з культурою Яншао? Дивіться далі. Чеський агроном Вікентій Хвойка приїхав до України наприкінці 19 століття. Він збирався займатися вирощуванням вівса та хмелю, проте став викладачем у київських школах. Саме тоді він познайомився з видатними людьми того часу. Це Ханенки, Терещенки, з археологом Антоновичем, Гамченком, які стали його наставники. Вони допомагали йому навчатися, давали багато літератури і брали з собою на археологічні дослідження у місті Києві. І саме таким чином Войка і зацікавився археологічними розкопами. Саме колишньому вчителю Вікентію Хвойці судилося стати відкривачем давньої цивілізації на території України. При розкопках на Київщині він виявив, за його словами, залишки культури аріїв – пращурів-українців, які були першими землеробами на теренах середнього Подніпров'я. Головною працею трипільців це було хліборобство. Тобто вони вирощували пшеницю і різні злакові форми, які на той час використовувалися в їхньому побуті та їжі. Але чим були дивовижні? Саме виготовленням дивовижного посуду, аналогу якого немає в світі. Приблизно у 5-му тисячолітті до нашої ери трипільці вже використовували посуд з глини, який прикрашали давніми символами, серед яких відомі нам інь і ян та знаки сонця у вигляді свастик. Посуд вироблявся наліпко руками. Вони не мали ні ганчарного кову, ні ганчарної печі. Тобто втрачали на це багато часу, щоб зробити характерні і дуже цікаві посудини. Дуже цікавий був малюнок, тому і назв це орнамент, який складався із 224 символів, знаків, яких називають археологи. Тому багато археологів і розповідають, що це цивілізація. Тому що на той час вони мали свою специфіку виробництва і мали дуже дивовижну знакову систему, що можна назвати первинною мовою. Тому археологи і повертаються до того, що це дійсно не культура, а ціла цивілізація. Неймовірно, але схожість між артефактами з Китаю та трипільськими горщиками очевидна. Валерій Бебек вважає, що ця спорідненість доводить теорію дослідника Валентина Даниленка,
який стверджував, що індоєвропейська спільнота сформувалась протягом 10-7 тисячоліття до нашої ери на території стародавньої України, тобто на кордоні Європи і Азії. А з середини 6-го тисячоліття до нашої ери саме трипільські племена починають розселятися і нести по світу свою культуру. Як свідчать українські історики, етнорелігійну спільноту, яка склалася в Україні у 4-3 тисячолітті до нашої ери, можна ідентифікувати як аріїв. А представників явної археологічної культури, які домінували в Україні в 3-2 тисячолітті до нашої ери, можна класифікувати як східних скіфів саків. Щоб переконатися у спорідненості китайської археологічної культури Яншао з трипільською, Валерій Бебик вирушає до провінції Хенань, на береги священної китайської ріки Хуанхе, щоб на власні очі побачити унікальні знахідки. Ми прямуємо з Пекіна до провінції Хенань, де зберігаються скарби тисячолітньої китайської цивілізації. Хенань – одна з найбільших провінцій з населенням майже 95 мільйонів. Вважається колискою тисячолітньої китайської цивілізації. Сьогодні село Яншао живе своїм звичним життям. Найпримітніша будівля селища – археологічний музей, оточений пам'ятниками-археологам, які займалися розкопками у цій місцевості. Валерій Бебик спеціально прибув туди, де 100 років тому була виявлена древня цивілізація, аби провести аналіз між китайською археологічною культурою Яншао та українським трипіллям. Яншао – одна з древніх археологічних культур Китаю, яка датується 5-2 тисячоліттям до нашої ери і дуже схожа на культуру українського трипілля. Китайські археологи вважають культуру Яншао правонаступницею культури Пейліган, яка локалізована в провінції Хенань і датується 8-6 тисячоліттям до нашої ери. Працівники музею показують культурні шари, які складають від 2 до 4 метрів, від найдавнішого до раннього періоду існування культури Яншао. Ранній період культури Яншао – це первісне суспільство, а пізній етап характеризується вже утворенням перших держав. Поселення давніх китайців були обнесені земляним ровом. В центрі знаходилось громадське приміщення площею понад 100 квадратних метрів, навколо якого будувались будинки. Існували круглі і квадратні житла, але переважно вони були квадратної форми. Дах був зроблений у формі конуса і виготовлявся з соломи. В такому будинку жила одна або дві родини, хоча археологи натрапляли і на багатоквартирні будинки. Найбільш розвиненими ремеслами у жителів цього регіону були виробництво знарядь з каменю і кістки та гончарне ремесло. Гончарний посуд виготовлявся у розташованих за межами поселень майстернях, обладнаних печами для випалу. Він відрізняється витонченістю форм, майстерністю виготовлення, забарвленням від яскраво-червоних до оранжево-лимонних тонів, складним геометричним і зооморфним орнаментом. Символи зображені на кераміці Яншао, найкраще виражені на великій чаші, яка знаходиться в експозиції нашого музею, де ми можемо бачити обличчя людини, зображення риби, фігуру жінки, у якої особливо виражені груди і стегна. Валерій Бебик вирішив порівняти побут трипільців і представників Яншао і знайшов багато схожостей. Наприклад, у технології будування житла, коли дерев'яні стіни обмазувалися глиною, перемішаною з соломою. Стріхи робилися з соломи, всередині хати були печі. Основою господарства було сапне землеробство. В Китаї вирощували чумизу – вид проса, яке існувало і в стародавній Україні. Обидві культури характеризуються пануванням матріархату. Ну, стосовно схожості, ми можемо сказати про датування цих культур. Вони датуються одним часом. Це 5-3 тисячоліття, початок 3-го тисячоліття до нашої ери. Також дивовижні і цікаві ці культури тим, що виробляють цікавий посуд, який є вироблений із тоненької глини, мають однакову символіку, дуже цікаву.
дуже цікаву розмальовку в знаковій системі, таку, як використовували трипільці. Поклоніння жінки, поклоняється зомопоморфічні, з'являються зомопоморфічні наліпи, поклоніння тваринам. Це все використовується цими культурами. Проте експерти знаходять і певні відмінності. Хоча трипільці, так само як і представники Яншао, поклонялися жінці-богині, зооморфні боги були у них різні. У трипільців – змія, собака, а представників Яншао – жаба та олень. Стосовно посуду. Посуд теж в зоні, можна сказати, дуже схожий. Але якщо його уважно роздивлятися, сам посуд, можна побачити і різноманітність в цьому посуді. Тому що, наприклад, посуд овальної форми, дуже схожий на трипільський, але з витягнутими носиками, тобто як це були як глечики вже трохи пізніших періодів, цього не використовували трипільці. Проте схожість трипільської культури з культурою Яншао, на думку Валерія Бебика, є яскравим свідченням того, що, ймовірно, предки китайців і українців вже в 5-3 тисячолітті до нашої ери мали міжцивілізаційні контакти. І це кардинально змінює канонічні версії походження китайської та української цивілізацій, які насправді є набагато старшими, ніж про це пише західна історична наука. Ми з вами переконалися, що матеріальна і духовна культура китайського Яншао і українського трипілля є дуже схожими. І це підтверджує нашу гіпотезу про те, що вже в 5-му тисячолітті до нашої ери китайська і українська цивілізація мали плідні контакти. І, можливо, реально вже в ті часи працював великий шовковий шлях, який об'єднав Європу і Азію. Але це тема для окремої розмови.